Ти лежиш непохитна, старенька, сумна, в очах твоїх біль і молебінь життя, твої руки і пальці тремтять без кінця, бо душа не вмируща, душа є жива. Мати Божа, продовжи, продовжи життя, бо то мати, а мати на світі одна. Хай здається нелегким, жорстоким життя, і неволя, Сибір, і чорна стіна. Втрата батька в Сибірі могили нема, але все ти стерпіла, усе ти пройшла, і в рідну домівку ти сила прийшла. Що Сибір, що неволя, та в серці одна, крізь руки незабута Україна твоя. Ти тепер вже не та, не така молода, бо роки пролетіли і нема вороття. Все одно я прошу, ти боїсь за життя, бо ти мати, а мати на світі одна.